Громадський бюджет Коломиї, ймовірно, зазнає змін. Принаймні, їх розглянули на кількох засіданнях Координаційної ради. Громадський бюджет – це бюджет участі, де мешканці конкретного міста шляхом голосування обирають, куди витратити частину коштів місцевої скарбниці. Координаційна рада над внесенням змін до програми та положення про громадський бюджет працювала кілька зустрічей. Адже її представники хотіли врахувати різні думки містян та спільно сформувати реальні конкретні пропозиції. Головне, щоб ця ініціатива стала ще більш ефективною. На черговому засіданні Координаційної ради по громадському бюджету були запропоновані деякі зміни. А саме, розділити проекти на 4 групи. Перша група – це є проект до мільйона, в якого входять ці типи проєктів. Друга група – це благоустрій та інфраструктура. Третя група – це є спорт, освіта та культура. І четверта група – це група, на яку виділяються кошти для приєднаних сіл. Проекти вартують 1 000 000 гривень, 800 та 400 тисяч гривень, розповіла Вікторія Образцова. Зокрема, малі проекти розміром до 400 тисяч гривень на Координаційній раді запропонували розбити на 3 групи – інфраструктура та благоустрій, дороги, транспорт, безпека, освітлення, документи, другий – спортивний, освітній, культурний розвиток міста, архітектура, заходи, медицина, освіта та спорт. Третій – це проекти на території сіл, що приєдналися до Коломийської об'єднаної територіальної громади. Запропоновано було 4 групи. Перша група – це проект до мільйона, друга група – це проект до 400 тисяч інфраструктура та благоустрій, третя група – також до 400 тисяч освіта, культура та спорт, і четверта група – це є проекти приєднаних сіл. Разом з тим, якщо в одну групу, в другу чи в третю не входить 3 проекти, тоді вони йдуть на загальних підставах. Також запропоновано внести зміни до безпосередньої подачі проєктів, наголосила Вікторія Образцова. Зокрема, вносити пропозиції щодо залучення бюджетних коштів можна протягом вересня, а голосувати за них з 1 листопада. Щоправда, запропоновані зміни ще мають розглянути депутати на засідання сесії Коломийської міської ради. Тому рішення за місцевими обранцями.